іспанському курорті острові Майорка повінь, яка виникла після сильних дощів, вулиці міст повністю залиті водою. Вона прибувала так швидко, що водії мусили кидати затоплені під самий дах машини і рятуватися вплав. Один із таких моментів узняв очевидець і розмістив відео в інтернеті. Синоптики тим часом прогнозують, що зливи в регіоні триватимуть до кінця літа.